І до інших новин. До Дня міста Миколаєва встановлять пам'ятник рибі бичку. Голова облдержадміністрації Вадим Мєріков відвідав майстерню відомих художників – скульпторів сім'ї Макушиних. Комітет ініціативної групи представив макет пам'ятника хлопчикові рибальці бичків. Віктор Макушин розробив три ескізи майбутнього пам'ятника. На сьогоднішній день в ході обговорення громадськості саме варіант «Хлопчик-рибалка і кіт» підтриманий більшістю. За словами Олени Кабашної, пам'ятник уособлює всіх миколаївців, які хлопцями рибалили на Південному Бузі та Інгулі, як спогад про дитинство. Вона впевнена, що «Хлопчик-рибалка» стане більше, ніж символом Миколаєва. Пам'ятник повинен залучити до більш глобальних екологічних проблем, таких як забруднення річок. Когда люди будут смотреть, да, на него, они будут вспоминать, что есть Южный Буг, там есть рыба, там есть водоросли, и вообще там есть запасы, да, питьевой воды. Это самое главное. За словами Віктора Макушина, пам'ятник буде 1,5 метра. Встановити його планується на нижній набережній. Вадим Мєріков запевнив, що повністю підтримує проект. Я ще раз заявляю о том, что готов поддержать и административно, и материально. Поэтому я надеюсь, что в этом году мы проект реализуем. И вместе с вами, и с жителями города Николаева, жителями области, откроем такой прекрасный монумент. Керівник області впевнений, що проект об'єднає навколо себе велику кількість жителів області, які будуть готові долучитися до збору коштів, а хлопчик-рибалка стане по-справжньому народною скульптурою. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини.